БМП-3. Таке має озброєння тільки Російська Федерація. Концентрат для напітки. Росія, Липецька область. Це сухпайок. Сухпайок російських окупантів. Цей БМП-3 був знищений на початку квітня при наступу на місто Гуляйполе. З 5 ранку, 5:40 приблизно, окупанти почали інтенсивний обстріл в напрямку Малинівському. Там дуже жорстокі бої йдуть, але ми тримаємось. Настрій бойовий, все буде добре, ми переможемо. Підприємство запустило для сільгосптехніки. Це враження від ствольної артилерії, враження артилерійського снаряду. А що робити? Тікати нікуди. І не хочеться. Дома ж, кажуть. І хазяйство є трошечки. І так, як кажуть, усі свої люди. Все страще є. Досталося. Ніхто ж. Хазяйство є. Корови. На чоловік. Я тут родилася і живу. Я люблю свою країну. А не страшно лишатися? Ну от поряд і постійно, і по самому місту. Людина до всього привикає. Аби тільки нам дали воду і світ. І все. Житловий сектор потерпає насамперед в першу чергу, тому що прицільні постріли за російськими окупантами – це не їх коньок. По квадрату, по всьому рух працюють. І не жалкують снарядів зовсім. Свініна плюс пшенічна каша. Це кому? Це для покинутих домашніх тварин.